Привіт, друзі! Зараз я хочу з вами розглянути легку куртку для хлопчика від бренду George. Вона виготовлена з вітронепробивного та волоосікого матеріалу. Зверху є дві накладних кишені оманки, знизу дві накладних кишені, які зціпаються за допомогою кнопок. Спереду куртка трішки коротша, ніж ззаду. Є внутрішні трикотажні манжетики. Відсіпається спереду за допомогою кнопок та відпучок та за допомогою замка блискавки. Біля замка є планка для захисту від застібання. Всередині куртка на трикотажній підкладці, по рукавах з поліестеровою підкладкою. Капюшон не відстібається, всередині з котоновою підкладкою. Якщо вам сподобалась така стильна та практична куртка, ви можете придбати її в нашому інтернет-магазині elemani.com.ua. Для того, щоб не помилитися з розміром, будь ласка, переходьте до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Усім дякую за увагу, хорошого вам дня!